На околиці Кременця збираються мотоциклісти, формують колону і вирушають до центру міста. Звідти прямують на берег річки Іква. Це благодійний мотопробіг, під час якого збирають гроші для снайперки 3-ї штурмової бригади Ірини з Кременеччини, розповів співорганізатор мотопробігу Богдан. В основному йде район Кременецький, а так є, в принципі, сход з Дубна, є вроді з Рівного під'їхали, так само, що десь в районах Тернополя і так далі. Приблизно розполагається десь на 120-150 чоловік. Чим можемо, тим люди допомагаємо. Так що, відповідно, то, що ми проходимо сьогодні і організовуємо цей мотопробіг, це тільки раді для того, щоб людина мала можливість бути цілою там. До мотопробігу долучилася Дарина з Шумська. Дуже подобається атмосфера всього цього чиства, чи як так сказати, і взагалі людям. Під час заходу зібрали більше 6000 гривень, каже співорганізатор мотопробігу Руслан. Кожна наша сходка, вона має благу мету. Ми або збираємо на ЗСУ кошти, або збираємо там на лікування. У нас один друг упав в аварію, ми збирали йому на лікування. Іменно цей виїзд ми збираємо для Ірини Медлик, вона 18 років пішла добровольцем 3-ї штурмову, і ми збираємо її на спорядження, підрозділ. Ми ніколи не ставимо якусь конкретну суму, яку ми маємо збирати. Ми люди збираються, скільки зібрали, стільки ми передали. Тобто, наскільки ми відсотків змогли, настільки ми допомогли. Ми не ставимо там, не строїмо себе якісь там, що ми там збираємо конкретну суму, тоді зупиняємося. Тобто кожна сходка, скільки зібрали, стільки передали. Купувати ми нічого не будемо. Ми домовилися з Ірою, що ми її переводимо на карту, вона там підрозділ там на все буде розподіляти. За словами Руслана, від листопада 2022 року такий мотопробіг у Кременці організовують вшосте. Тарас Бурак, Вадим Ярмолюк, Суспільне новини, Тернопільщина.